Продовжуємо сьогодні вдумливі життєві поради нашого психотерапевта Ростислава Шемечка. Вітаю! З вами Ростислав Шемечко, і сьогодні ми поговоримо про критику. Кожному з нас доводиться бути критикованим. Хтось мовчки вислуховує критику і надовго ображається. Хтось інший гостро протестує і починає критикувати у відповідь. Хочу поділитись з вами іншим підходом до таких ситуацій. Перше. Уважно вислухайте людину, яка вас критикує. Якщо ви згідні з тим, що вам сказали, просто погодьтеся і визнайте свою помилку. Якщо у змісті критики є як правдива, так і неправдива сторона, тоді спокійно погодьтесь з тим, що вважаєте правильним, і рішуче заперечте те, з чим не погоджуєтесь. Не забудьте також подякувати людині, яка вас критикувала, адже це може бути дуже цінна інформація для вашого особистісного зросту. Живіть щасливо!